Ніхто не знає, хто збудував бункер, і ніхто не знає, коли зовні буде безпечно. Тож люди живуть тут та будують своє життя на 144 рівнях повністю автономного бункера, спостерігаючи за прямою трансляцією з камери, що знаходиться на вулиці, яка показує мертву пустелю. За 140 років до подій серіалу стався бунт. Бунтівники намагалися вийти назовні, що могло погубити всіх всередині. Але, на щастя, їх зупинили, і тепер цей день святкують як перемогу. Ніяких записів, книг чи дисків, які було створено до бунту, не залишилося. Бунтівники постаралися. Тепер речі з минулого називають реліквіями та суворо забороняють їх зберігати. Ще заборонена складна електроніка, ліфт, лінзи та все, що стосується знань про зовнішній світ. Так говорить керуюча верхівка, але як воно було насправді, ніхто не знає. Шериф Голстон разом зі своєю дружиною Елісон хочуть завести дитину. Так як влада ретельно регулює кількість мешканців бункера, на народження дитини потрібен дозвіл. І на третій запит сім'ї Беккер дозволяють та дістають протизаплідну капсулу. Протягом року вони намагаються, але нічого не виходить. Місцева девакувата жіночка Глорія, яка колись працювала у відділі з питань народжуваності, пропонує свою допомогу. Але натомість нав'язує Елісон думку, що їй не дають народити, тому що іноді вона ставить не дуже зручні запитання, що не подобається владі. Елісон працює у відділі IT. Ремонтник комп'ютерів Джордж просить прийти на допомогу з диском. На ньому виявилася інформація про бункер, за яку можна було і не дожити до наступного ранку. Нам не розказують цих подробиць, але показують, що під бункером є тунель, який веде кудись за межі бункера. А ще й відео зачистки. Зачистка – це процес, коли людина добровільно, або майже добровільно, покидає бункер в спеціальному костюмі. Якщо людина попросилася вийти, вороття немає. І виявляється, що це відео відрізняється від того, що показує їх камера. Відео яскраве, на вулиці є життя, трава, дерева. Це стало останньою краплею для Елісон. Сумніваючись в діях лікарів, вона вирішує сама вирізати протизаплідну капсулу. І, о чудо, виявляється, що вона в неї все ж таки була. Вона вирішує розповісти чоловікові, але він вважає, що дружина переживає нервовий зрив через невдачу з зачаттям дитини. Елісон привселюдно проситься вийти назовні. Вона говорить Голстону, що їм брешуть, нібито зовні безпечно, але не зрозуміло, чому їх досі тут тримають. Коли людина виходить, їй дають ганчірку, щоб протерти камеру. Всі говорять, що не будуть терти, але з невідомих причин, коли виходять, змінюють свою думку та протирають об'єктив. Елісон говорить чоловікові, що протре камеру тільки в тому випадку, якщо там є життя. І справді, коли вона вийшла, перше, що робить, це протирає камеру, але пройшовши з десяток метрів, падає без ознаків життя. Пройшло 2 роки, Голстон все ще не відійшов від втрати дружини. Джордж, який розказав Елісон про диск, покінчив життя самогубством. На той момент він працював на технічному поверсі і мав відносини з інженеркою Джульєтою, яка стверджує, що його вбили. Голстон береться розслідувати цей злочин. Побачивши на руці інженерки годинник Джорджа, шериф розуміє, що у них були відносини, і думає, що у Джульєти будуть відповіді, чому ж насправді вийшла Елісон. Джордж залишає записку та реліквію. Вони ведуть Джульєту та шерифа в сховок під бункером, де знаходиться бур, який і викопав цей бункер. Там знаходиться той самий диск, що колись переглядала Елісон. Шериф обіцяє розібратися, забирає диск та наказує Джульєті сидіти тихо і не висовуватись. А сам раптом вирішує вийти назовні. Там він побачив зелень, траву, дерева, птахів, але дійшовши до тіла дружини, також помирає. Він залишає записку, де вказав наступника Джульєту Ніколс. Вказувати, хто наступний посяде місце шерифа – давня традиція. Але тут нестандартна ситуація, адже наступником обрали людину, яка не відноситься до правоохоронних органів. Тож мер Дженс вирішує спуститися в самий низ та поговорити з Джульєтою. Крім мерії, в бункері є ще 2 керуючих відділи – судовий та IT. По дорозі Дженс заходить до голови IT – Бернарда. Той говорить, що заступник шерифа – найкращий кандидат на роль шерифа. А Джульєту звинувачує у крадіжці термоізоляційного скотчу, який дуже необхідний був відділу IT. Судовий мер вирішує не відвідувати, щоб суддя Медовс не мала змоги зробити шерифом свою людину. Але навідується до батька Джульєти, що працював лікарем-акушером на середніх рівнях. Так вийшло, що він не спілкується з донькою. Вона в 13 років після смерті мами втекла на нижні рівні, там її виховувала інженер-електрик Марта. Внизу мер дізнається про несправність генератора, запропонувавши Джульєті посаду шерифа, та відразу відмовляється. Але Дженс дає їй значок шерифа, де на зворотній стороні було видряпано одне слово – «істина». І тоді жінка погоджується, зрозумівши, що це послання від самого Голстона. Але за умови, що мер дозволить поремонтувати генератор. Це надзвичайно ризиковано. На 8 годин вимикають світло. Перекривають подачу пару, залізають в турбіну та ремонтують лопасть. Сподіваюсь, технічно я правильно все зрозуміла.
Загроза полягає в тому, що пар можна перекрити менше, ніж на 30 хвилин, потім все вибухне. Але якщо цього не зробити, то з часом турбіна може вийти з ладу та назавжди занурить бункер у пітьму. На щастя, механікам вдається все перемонтувати та нічого не підірвати. Тож тепер зі спокійною душею Джульєта підіймається наверх, щоб зайняти посаду шерифа. І уже там дізнається, мера Дженс хтось отруїв, а згодом убивають і заступника шерифа Марнса. Розповім трішки історію Джулс. У неї був молодший брат Джейкоб. Джейкоб народився з вадою серця і помер. Після цього її мати Ханна таємно створила пристрій, щоб лікувати інших дітей з такою ж хворобою, але це суперечило порядку. Судова влада прийшла та знищила пристрій, і Ханна невдовзі покінчила з собою, вважаючи, що саме Піт, батько Джулс, доніс на неї. Після смерті дружини та сина Піт занурився в роботу і ненавмисно забув про Джульєту. 13-річна дівчинка, підозрюючи, що батько зрадив матір, пішла жити в механічний. А коли Марта Вокер повідомила Піта, що його дочка прийшла, він спустився до неї, але зрозумів, що вона краще почувається там, та залишив її. Уже доросла Джульєта складає присягу шерифа. Її приймає Бернард, який тимчасово виконує обов'язки мера, а заступником ставлять Пола Білінгса. Судовий відділ хоче позбутися Ніколс, і саме Пола суддя Медоуз планувала бачити шерифом. Розслідуючи вбивства мера та заступника, Джульєта розуміє, що судовий хоче підставити її, давши неправильне ім'я, щоб потім звільнити як некомпетентного шерифа. Але вона знаходить справжнього вбивцю. Його звати Даг, і він працює на судовий. Пізніше його вбиває містер Сімс, інсценувавши це як самогубство. Він займає посаду голови Служби безпеки судової влади та є своєрідним виконавцем волі судді Медоуз. Так як вбивцю знайшли, і він тепер мертвий, справу закрили. Судовий відділ дозволяє Джульєті вести пошук дилерів реліквій, і вони з Білінгсом натрапляють на Реджину, колишню дівчину Джорджа. Вона зізнається, що зараз не веде незаконних справ, і що саме вона здала колишнього судовому відділу під тиском незнайомого чоловіка. Та передає шерифу журнал «Туристичний гід для дітей», який передавався з покоління в покоління в сім'ї Джорджа ще з добункерних часів. Там зображені ріки, ліси, пляж та життя, яке було колись на землі. Вдома Джульєта розкриває цей гід, навіть не здогадуючись, що судовий через дзеркало спостерігає за нею. Виявляється, в бункері є сучасні технології, але про них нікому не розповідають, і кожен куточок бункера оснащений камерою. Пам'ятаєте Глорію? Ту, що розповідала Елісон, що їй не дадуть зачати дитину? Так от вона виявилася тіткою Джорджа, і саме вона передала йому той журнал. У спробах поговорити з нею Джульєта йде по дозвіл до судді Медоуз, але, як виявилося, вона взагалі нічого не вирішує. І Джульєта розуміє, що їй ні в якому разі не дадуть поговорити з Глорією. Тож шериф іде на радикальні заходи. Вона просить батька, який працює у лікарні, провести її. Глорія розповідає, що були люди, які звали себе хранителями полум'я. Вони намагалися врятувати реліквії, як пам'ять, як спогади про минуле людство. Але з часом судова влада добре постаралася, щоб не залишилося ані хранителів, ані реліквій. Через дзеркало Сімс все це бачить. Але Джулс зрозуміла, що за ними спостерігають, тож накидає на дзеркало простирадло, забирає захований у вентиляції диск і тікає. Сімс розуміє, що саме вона забрала, та відправляє за нею людей. Але диск у неї так і не знайшли. Тож у відділку проводять незаконний обшук люди з судового. За це Джулс арештовує Сімса, і у нього в кабінеті вона знаходить справу мами та розуміє, що батько ніколи не здавав її за створення пристрою. Судовий відділ побачив пристрій через камери в дзеркалах. Мер кілька разів натякав Джульєті, щоб вона не лізла в справи бункеру. Говорив, що деякі речі повинні бути засекреченими, і що судовий відділ не такий простий, і з ним потрібно бути дуже обережним. Джулс ділиться з ним підозрами, що судовий на чолі з Сімсом хочуть захопити владу, але як виявилося, що головним є Бернард, а не Сімс. Мер говорить Білінгсу, що шериф попросилася на зачистку, а так як такого не було, вона виривається та тікає. Трохи раніше Джульєта знайомиться з чоловіком з IT, Лукасом. Він проявляє до неї інтерес, тож вона просить у нього допомоги з диском. На жаль, той відмовляє. Але це не завадило Бернарду допитати його. Хлопець зізнається, про який саме диск іде мова. Проте його звинувачують у тому, що він відразу не прийшов до судового та відправляють в шахти. Джулс шукають і у батька, і на технічних рівнях. В пошуках комп'ютера з високим доступом вона приходить до дружини Сімса. Джулс не шкодить ні їй, ні їх сину, просто приковує її до батареї та намагається розібратися в тоні інформації на диску. Але через підключений диск у мережу її знаходять та вже йдуть по неї. Білінгс у цей час пробирається у квартиру Джульєти. Там уже був судовий і квартира пуста, але він знаходить гід для дітей, вириває лист, а все інше спалює.
Дружина Сімса попереджає Джулс, що по неї йдуть, та відпускає її. Та тікає до Кеннеді, який приводить хакера. Тепер у них з'являється можливість передивитися вміст диску, не видавши своє точне місце перебування. Там є відео Джорджа, який говорить про величезні двері на дні бункера та просить передивитися відео очистки жінки, де зображено зовнішній світ, зелений та цвітучий. Саме те відео, через яке колись вийшла Елісон. Джульєта хоче показати це відео всьому бункеру. Їй це вдається, але на зовсім короткий проміжок часу, поки Бернард все не вимкнув. Вона втікає через сміттєпровід до механічного. Нокс, голова механіків, здає її, щоб інші жителі не страждали від судового. Бернард розбиває диск і домовляється з Джульєтою. Вона добровільно піде на зачистку, не говорячи нікому, що її змусили. Щоб ні в кого не виникло бажання підняти бунт, особливо серед механіків. Ну і на додачу їй покажуть, що трапилося з Джорджем. Його і справді схопили за переховування диску, але через перила він стрибнув сам. Джульєту готують до виходу, одягаючи в спеціальний костюм, але відмінність полягає у скотчі. За допомогою зв'язків Марти стики костюму перемотують не термоізоляційним скотчем, який вкрала Джулс, а скотчем з механічного. Виявляється, їх навмисно перемотували неякісним скотчем. Саме він зараз захищає Джулс, не даючи забрудненому повітрю потрапити до середини. Вийшовши, вона бачить все зеленим, але розуміє, що це запис. Той самий, який вона бачила на диску. Потім з'являється справжня картинка, все мертве і навряд чи тут можна жити. Не протерши екран, вона ховається за межі видимості камери, де бачить 60 таких самих бункерів. Джульєта знаходить відчинений бункер під номером 17, спускається туди та намагається знайти якісь припаси та одяг. Крім повної темряви та майже затопленого бункеру, при вході вона побачила кілька сотень тіл. Більш всього вони вийшли назовні та померли. Всередині повна розруха та сліди бунту. До рівня, що веде до IT, взагалі немає мосту. Поки Джулс намагається потрапити туди, її не покидає відчуття, що в бункері хтось є. У відділі IT є сховище. Там було технічне обладнання, камери спостереження, їжа та все необхідне для виживання. Увагу Джулс привернула музика, що долинала звідти. Підійшовши до дверей, у віконечко виглянув чоловік, який пригрозився вбити її, якщо вона намагатиметься відкрити двері. Тим часом в бункері 18 Бернард з камери на костюмі Джульєти спостерігає, як вона заходить в 17-й. Порядок говорить, якщо зачистка не вдалась, готуйтеся до війни. Тож відразу вводиться комендантська година, а управління шерифа переходить під контроль Сімса. Отримавши більше влади, Сімс вважає, що от-от стане тінню Бернарда. Це щось типу заступника. Але мер знову знаходить якусь причину не робити цього. На нижніх рівнях і вправду починає розгоратись бунт. Ширлі, подруга Джульєти, підбурює людей дізнатися правду. Бернард іде до судді Медоуз. Взагалі-то офіційно. Вона вважається найвищою посадовою особою бункера. Колись Медоуз була тінню Бернарда і тісно з ним працювала. Але коли вона вирішила відступитися від цієї ролі, Бернард призначив її суддею, щоб вона залишилася в політичній структурі, але не мала реальної влади. В обмін на мовчання і слухняність їй дозволено зберігати реліквії в своїй квартирі, немов у маленькому музеї. А зараз, в обмін на допомогу в управлінні бункером, вона проситься вийти назовні. Мер виступив перед бункером та проголосив Джульєту героєм. Говорить, що вона померла, але добровільно погодилася тестувати новий покращений скотч, розроблений відділом IT. І саме це дозволило їй прожити трошки довше. Медоуз рекомендує Бернарду звинувачувати у злочинах не тільки людей з нижчих рівнів. Це могло б забезпечити хоча б деякий час відчуття справедливості. Але порядок говорить, що у всьому потрібно звинуватити механіків та об'єднати бункер проти них, адже вони в будь-яку хвилину можуть вимкнути генератор. Тож там, де відбуваються бійки, Бернард підсилає підбурювачів, аби посилити ненависть проти механіків і потім придушити вогники повстання. Тим часом у 17-му бункері Джулс знайомиться з чоловіком зі сховища. Його звуть Соло, і він розповідає, що колись давно чоловіка на ім'я Рон відправили на зачистку. Він не протер камеру і вийшов за межі видимості камери. Після цього почався бунт, і люди вирішили вийти назовні, думаючи, що там безпечно. Соло каже, що він був тінню голови IT, і той йому наказав ніколи не відкривати двері бункеру. Джульєта розуміє, що ця історія зовсім трішечки нагадує її історію, тож намагається знайти костюм, щоб повернутись додому. Соло підказує, що можна використати костюм пожежника, і навіть після довгого вмовляння погоджуються їй допомогти. Нокс та Ширлі вирішують піти мирним шляхом, відправитися з офіційним візитом до судді Медоуз. Вони зададуть кілька питань з приводу Джульєти та запропонують зібрати маленьку групу, яка відправиться на її пошуки. Поки механіки йдуть, Бернард запрошує Медоуз до себе, типу приміряти костюм для виходу назовні, але замість костюму вона отримує отруєні гриби. Мер не планував її відпускати.
Одержимість підтриманням порядку довела його до того, що він вбив людину, якій довіряв, аби об'єднати бункер проти механіків. Нокс та Ширлі пробивалися нагору майже з боєм. Навіть довелося вимкнути світло в бункері, аби пройти далі. Але в кінці їх очікувало мертве тіло Медовс, в смерті якої звинуватили їх. Перед смертю суддя згадувала про Сальвадора Квіна, голову IT 140 років назад, якраз під час повстання, та про диск, що знищив Бернард. Мер розуміє, що це щось надзвичайно важливе, але Медовс більше нічого не сказала. Тож він викликає Лукаса з шахт, щоб той, маючи розум, знання системного аналітика IT та небажання повертатися назад, поремонтував розбитий диск. І в нього навіть щось вдається, він знаходить зашифрований лист Квіна. Перед смертю Медоуз Сімс організував змову проти судді, щоб домогтись її відсторонення. За це Бернард звільняє його з посади голови охорони та більше не розглядає на роль своєї тіні. Але через те, що він дуже багато знає, мер дає йому посаду судді. Точно такого судді, як і Медоуз, чисто для галочки. А нового головою призначає Амонсона. Ширлі та Нокс ходили нагору разом з Мартою та головою постачальників Маклейн. По дорозі назад вони розділилися, Маклейн заарештували, а Марта потихеньку пробиралася додому. Бернард ставить пости між поверхами, типу, щоб підтримувати контроль, а насправді рейдери в штатному підборюють простих людей полювати на Нокса та Ширлі, щоб вони самі розправилися з убивцями. Коли їх загнали в пастку, дружина Сімса, Каміль, яка колись була рейдером, рятує їх, тож механікам вдається дістатися додому. Тим часом в 17-му бункері Джульєта шукає шолом для свого костюма. Соло складає їй компанію та розказує, що під час бунту рейдери підірвали помпу, щоб затопити механіків. Але не змогли далі контролювати рівень води, тож затопило генератор і вода й досі потрошку прибуває. За 10 місяців вона дійде до судового, а за 13 бункер повністю піде під воду. А світло є, тому що в судового є власне джерело енергії зовні. Джульєта підказує, що є можливість зупинити воду, але для цього доведеться знову пірнути. Вона не погоджується знову пірнати, тож він ховає костюм пожежника і обіцяє його віддати, якщо вона допоможе зупинити воду. Трохи раніше шериф Білінгс спустився вниз, аби розслідувати вбивство одного з механіків. Він виходить на Кеннеді, той був поранений, тож на допомогу приходить Піт Ніколс. Тепер вони всі разом опинилися внизу, без змоги повернутися назад. Кеннеді розповідає Полу, що був поряд з Джульєттою, коли вони переглядали вміст диску, та розповідає, що там побачив. Шериф хоче залишитися на стороні закону, тому не арештовує Нокса та Ширлі, а обіцяє розібратися та розслідувати цю справу. Але для Бернарда це означає, що шерифа він втратив. Тож він вимикає всю комунікацію через рації та звільняє його з посади. Білінгс в пошуках правди навіть спілкується з Сімсом та віддає йому лист з журналу. Тим часом Лукас в кабінеті мера намагається розшифрувати лист Квіна. Бернард бачить, що хлопець розумний та сильно старається, але йому просто не вистачає знань. Тож він вирішує зробити його своєю тінню, що дозволить показати спадщину бункера. Це кімната, яка зберігає всю історію людства, маючи в собі тисячі книг, як фізичних, так і електронних, а допомагає в усьому розібратися Шиї. Виявляється, бункер був побудований 352 роки тому, але чому, так і не стало відомо. Тож, з часом Лукас розуміє, що шифр написаний за допомогою книги. Механіки відправляють послання нагору з рекомендацією придивитися та вимикають світло. Але відділ IT чомусь залишився горіти. Бернард вручну вимикає світло та говорить, що у механіків була можливість вибирати, кому залишити світло. Мер вчергове свариться з Сімсом та звинувачує його дружину, що саме через неї втекли Нокс та Ширлі. Роберт цього не знав, але Каміль заспокоює його, говорить, що не завадить мати друзів і на стороні повстанців, якщо ситуація ще більше вийде з-під контролю. Джульєта в цей час придумує, як спуститися під воду, щоб запустити насос для відкачування води. У неї все вдається, але Соло зникає, залишивши після себе сліди крові. Намагаючись знайти його, Джулс натрапляє на 3 молодих людей, озброєних луком. Вони хочуть потрапити до сховища, тому отримують Соло. Але якщо він не скаже код, вони вб'ють його та з часом самі підберуть потрібні цифри. Але Джулс він потрібен живий, так як у нього її костюм. Тож вона намагається сама знайти код, щоб врятувати Соло. Вона розуміє, що він насправді не є тінню голови IT. Бунт був дуже багато років тому. Коли це сталося, Соло, а точніше Джиммі, було всього 12. Його батько був головою IT та заборонив йому виходити та відкривати сховище, аби врятувати йому життя. Шериф, який намагався вмовити хлопця відкрити, вбиває батька в нього на очах, і всі наступні роки Соло провів тут, у сховищі, наодинці. Джульєта вмовляє Джиммі відкрити сховище для людей, що також живуть в бункері. Вони мають дітей, саме тому так сильно хотіли попасти всередину, адже там є великі запаси їжі, води та ще купа всього. У пошуках потрібної книги Лукас дізнається, що Квін врятував бункер.
До нього бунти були кожні 20 років через те, що люди мали доступ до інформації про минулі бунти та й загалом до всієї інформації. Тож все, що могло розповісти про минуле, за його наказом було знищено. А у воду додали якийсь препарат, через який люди з часом усе забули. Потроху Лукасу вдається розшифрувати лист Квіна. Він дізнається, що всього бункерів 51, та що відповіді на запитання є на дні бункеру. Там він знаходить двері, де загадковий голос говорить, що до нього тут було тільки 3 людей – Квін, Медоуз та Джордж. І якщо він розкаже комусь про те, що тут дізнався, то бункер буде знищено. Бернард пропонує угоду Марті. Він не причинить болю Маклейн, яку він тримає у себе, а натомість Марта буде доповідати про всі дії повстанців, увімкне камеру та не покидатиме свою кімнату. Механіки мали власну жестову мову, якою спілкувались біля генератора. Тож Марта попередила своїх, що за ними слідкують, а Бернард про це навіть не здогадувався. План механіків полягав у тому, щоб під видом підриву генератора заманити всіх рейдерів донизу. Самі опинилися аж вище 90-го рівня, а сходи між 90-м і 92-м підірвали. На жаль, при цьому помирає батько Джульєти, пожертвувавши собою. Крім простого народу, на сторону повстанців стали помічники шерифа. В цей час Лукас якраз піднявся до судового, де зустрівся з Бернардом, та розповідає йому, що бункер можуть знищити в будь-яку хвилину, пустивши отруту. А ще відмовляється від ролі тіні. Бернард призначає тінню Сімса, той, взявши ключ від сховища, йде туди з сім'єю, але голос, що там розмовляє, алгоритм, як його називають, говорить, що залишитися може тільки Каміль. В 17-му бункері Джульєта от-от має вийти додому, але Соло зупиняє її та згадує, як в дитинстві його батьки говорили про процедуру перестороги. Це і є та отрута, яку можуть пустити в бункері. Разом вони знаходять мапи та начебто дізнаються, як можна зупинити цю катастрофу. Вона підходить до свого бункеру в момент, коли частина повстанців намагалася вийти. Джульєта показує напис, щоб ніхто не виходив, тому що це небезпечно, та заходить сама. В коридорі, якщо так можна назвати вхідну частину бункера, вона зустрічає Бернарда, який хоче вийти. Він не хоче помирати від отрути. Джульєта намагається пояснити, що знає, що з цим робити, але двері зачиняються і вмикається вогонь. Напевно, для очищення камери між вулицею та бункером. Так як Джулс була в костюмі пожежника, то вона, напевно, виживе, а от що буде з Бернардом – загадка. Далі коротка сцена з добункерних часів. Конгресмен Даніел зустрічається з журналісткою Геленою. Зовнішній світ вже переживає наслідки радіологічної атаки. Гелена намагається дізнатися, що робитиме уряд з цим. Але Даніел ухиляється від відповіді. Ця сцена показує світ на межі катастрофи. Люди вже знають про радіаційну небезпеку. Політики знають більше, ніж готові визнати. А хтось вже будує плани щодо бункерів. Це пряме посилання на те, як і чому бункери взагалі були створені. Серіал підтвердив 3-й та 4-й сезони, і, судячи з усього, 3-й сезон охопить події книги, яка розповідає про передісторію створення бункерів і людей, які це організували. Тож з нетерпінням чекаємо на продовження.